Cześć! Всі ми вчилися вітатися польською мовою. Перший урок проходить, як вітатися польською мовою, чи там, як сказати папа польською мовою. Але як закінчувати розмову? От у вас був якийсь там small talk, і що просто сказати «Cześć» і все йти? Тому сьогодні ми поговоримо якраз про ці моменти, як закінчити розмову, що сказати. Відео буде коротке, по суті, але дуже-дуже корисне, тому обов'язково дивіться до кінця. Ми візьмемо декілька можливих ситуацій, про що йде мова, щоб закінчити розмову. Допустимо, ви зустріли якогось знайомого на вулиці, що сказати, як вести розмову, як її закінчити. По-перше, ми, звісно, можемо запитати, що там у тебе, запитують, що там в нас, ми швиденько двома словами перекинулись. І тепер питання, як зараз? Насправді можемо використати декілька фраз. По-перше, можемо сказати «супер», «міло було тебе бачити», «мілого дня життя», «честь». Можемо сказати «сорки, бо ще трошки спіше, więc muszę lecieć», «muszę lecieć», «честь, па, на разі». Також можете сказати «файнє, що ще споткалішми», «гарно, що ми зустрілися», «може умовімося на якомусь каві, коли буде мала трохи вінцей часу», «зустрінемось на якусь каву, коли буде трошки більше часу». Так, тобто, якщо ми хочемо ще одну зустріч. Якщо, наприклад, ви хочете різко закінчити розмову, бо ви кудись спішитесь, то ще раз кажемо «сорки, але ще трохи спіше, więc muszę lecieć», або «сорки, muszę lecieć до праці», «сорки, спіше ще до праці». Теж можемо powiedzieć «muszę uciekać», так, «muszę biec». В такому випадку ми швиденько можемо цю розмову закінчити. Також бувають випадки, коли оце то, що я просто ненавиджу, зачіпляються в торговому центрі, от на цих островках працюють люди, і вони підходять, особливо чомусь в банках це так працює, що вони не приймають звичайного «ні», не розумію чому, чи там кивка голови. Бо зазвичай, коли ти киваєш головою, що тобі не цікаво, йдеш далі. А от в банках одна жінка прям на мене з агресією пішла, що як то я не маю часу, щоб з нею говорити. Але бити – це злочин. Добре, відійшли від теми. Так от, якщо до вас хтось на вулиці підходить, а ви зовсім не хочете ніяк з тою людиною конектити, говорити і так далі, можна сказати «Przepraszam, nie mam czasu», «Przepraszam, śpieszę się», «Przepraszam, але nie chcę rozmawiać». Так, тобто можемо дуже прямо сказати. Якщо, наприклад, ви ведете розмову і в людини щось сталося, вона вам жаліється на щось, ми можемо висловити їй також співчуття, як частинка якогось такого смолтоку. Можемо сказати «вспучує ці», так, «я співчуваю тобі», або «бардзо мі прикро», «мені дуже жаль». Ну, типа, є люди, яким ще гірше, ніж тобі. Також у випадку прощань ви точно чули, коли говорили по телефону, відповідь до услышання. Коли вона використовується? Тут вже була маленька підводка по телефону. Коли ми з кимось розмовляємо і тільки чуємо людину, але не бачимо її, тоді ми використовуємо фразу до услышання. Ну і, звісно, нагадаю вам перелік типових фраз, які якби підходять нам під прощання. По-перше, це ті слова, які ми використовуємо і для того, щоб привітатися з кимось. Тобто «честь», «гей», «гейка», «щема». До сих пір мене дивує, що використовують одні й ті самі слова, щоб і привітатись, і попрощатись, але треба змиритися. Також, коли ми говоримо про більш офіційний стиль розмови, більш формальний, тоді ми використовуємо «до відзення» чи «до побачення», якщо ви ближчі з людиною і ви знаєте, що ви там з нею часто точно побачитесь. І то тиле на дзічей, це все на сьогодні. Я сподіваюсь, відео було для вас корисне. Напишіть в коментарях, будь ласка, в підтримку цього відео, якщо так. Відімо ще в колейним. Пам'ятайте про те, що у вас є конспект, де я зібрала всі ті слова і фрази, які ми сьогодні використовували. Його ви знайдете в описі. Також для тих, хто дивиться наші відео на ютубі, у нас є окремий промокод на 15% знижки на всі наші курси польської мови. Обов'язково ним користуйтесь, реєструйтесь. Вже скоро починається нове навчання, тому користуйтесь моментом. Ну і, очевидно, життя вам мілого дня. Честь!